Обговорюємо звіт 4DF, або ж по-старому він називається 1DF. Чи варто подавати його ФОПу за виплати іншим ФОПам? Обговоримо букву закону, розберемося із деталями, тому обов'язково додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики, контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. Давайте спершу розберемося, а що це за звіт такий 4DF, який колись по-старому називався 1DF. Станом на зараз звіт 4DF є додатком у межах об'єднаної звітності, якою звітують про сплату ЄСВ, ПДФО та військового збору за виплачений дохід на користь фізичних осіб. Додаток 4DF, в принципі, так і називається. Відомості про суми нарахованого доходу, отриманого та сплаченого податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Тобто ми у звіті вказуємо, скільки ми нарахували доходу на користь фізичної особи, а також скільки сплатили податку з такого доходу фізичної особи. Цей звіт 4DF подають так звані податкові агенти щодо фізичних осіб та їх доходу. Дуже логічне питання, хто такі податкові агенти і до чого тут ФОПи. І з цим якраз давайте детальніше розбиратися. Але ще коротко додам, оскільки звіт 4DF подається як складова об'єднаного звіту, це означає, що він подається щокварталу, кожні 3 місяці, і якраз зараз до 9 серпня буде подаватися звіт за другий квартал. Стаття 14.1.180 Податкового кодексу визначає податкового агента як юридичну особу, а також самозайняту особу, які незалежно від організаційно-правового статусу та способу оподаткування іншими податками зобов'язані нараховувати, отримувати та сплачувати податок до бюджету від імені та за рахунок такої фізичної особи, на рахунок якої виплачуються доходи, а також подавати податкову звітність та нести відповідальність за порушення. Власне, визначення податкового агента чітко показує, що він зобов'язаний сплатити податок, а також відзвітувати за цей податок, якщо нараховано дохід фізичній особі від ФОПа чи від юридичної особи, і якраз це здійснюється завдяки додатку 4DF. Якщо безпосередньо переглянути додаток 4DF, його основну частину, то там можна знайти таку графу, як ознака доходу. Це графа 6. Власне, це тризначний код, який показує податковій, що за тип доходу виплачений та прозвітований у цьому звіті. Наприклад, код 101 показує податковій, що це оплата заробітної плати, ну це максимально логічний код, оскільки і нараховано, і сплачено податок. Код 140 показує виплату аліментів, код 151 показує виплату за страховий випадок, а от код найцікавіший 157, він якраз показує дохід, виплачений на користь самозайнятої особи, і саме з цього податківці роздули свої вимоги на рівному місці. Ми маємо ситуацію, коли згідно букви закону вказано, що лише податковий агент, який нараховує податок та сплачує його з доходу, виплаченого на користь фізичної особи, подає додаток 4DF. Якщо податок не сплачується, то згідно букви закону і 4DF за такі виплати абсолютно ні в якому разі подавати не потрібно. Проте, що роблять податківці, вони у співпраці із Мінфіном затверджують довідник ознак доходів та додатково туди додають оцю ознаку 157, про яку ми обговорили, і всім наполегливо рекомендують користуватися цією ознакою доходів. І мета їх, в принципі, очевидна. Вони хочуть робити так званий перехресний контроль, щоб звіряти без виходу зі свого кабінету, хто кому та за скільки заплатив, і на основі цієї інформації, яка подана в 4DF, вони це успішно можуть робити, а потім ще подавати запити і робити різного роду перевірки. Але наявність ознаки доходу, очевидно, що не є підставою, щоб нею взагалі хтось користувався до того моменту, поки такий обов'язок не буде закріплено у конкретній статті Податкового кодексу України. Стаття 177.8 Податкового кодексу вказує, що під час нарахування та виплати доходу фізичній особі підприємцю від здійснення неї саме підприємницької діяльності суб'єкти господарювання, які нараховують та виплачують такий дохід, не утримують податок на доходи із джерела такої виплати. Тобто робимо висновок, що податок при нарахуванні доходу на користь іншого ФОПа ми не платимо, а очевидно, що і це не тягне за собою обов'язок подачі якогось звіту. Бо ФОП платить податок сам за себе і сам звітує. Також продублюю, що в жодному пункті статті Податкового кодексу абсолютно ніде не зазначено, що за виплати від ФОПа до ФОПа якогось доходу чи від юридичної особи до ФОПа потрібно подавати звіт 4DF. А тепер давайте подивимося, а яка ж тоді відповідальність може настати за неподачу цього 4DF звіту? Це питання чітко визначає стаття 119 Податкового кодексу. Неподання, подання з порушенням встановлених строків, подання в неповному обсязі чи подання недостовірних відомостей у звітність про суми нарахованого та виплаченого доходу на користь платників податків
тягнуть за собою накладення штрафу у розмірі 1020 гривень. Але хочу закцентувати вашу увагу, що тільки якщо такі відомості чи помилки призвели до зменшення або збільшення сплати податкових зобов'язань, тоді можна накласти штраф. Тепер пригадуємо статтю 177.8 Податкового кодексу, яка каже, що податки за доходи, виплачені ФОПам, не платяться, і починаємо нарешті вільно дихати і розуміти, що не варто займатися якимись дурницями і тратити час на якісь звіти, які ви, по-перше, не змушені подавати згідно закону, а по-друге, за це навіть вас не можуть оштрафувати і за це немає штрафної санкції. Відверто кажучи, з практики теж хочу підтвердити, що податківці розуміють цю норму, що вона може бути застосована тільки в тому випадку, якщо виникла якась несплата чи зменшення сплати податку. Тому на перевірках я бачу, що за неподачу звіту 4ДФ за виплату від ФОПа до ФОПа не штрафують. Але, звичайно, завжди є свої винятки, і з цим ми теж мусимо з вами розібратися, щоб все знати максимально досконально. В перехідних положеннях Податкового кодексу вказано, що під час нарахування доходу ФОПам, місцезнаходження яких знаходиться на тимчасово окупованих територіях, нараховується та сплачується податок на дохід із суми виплати у розмірі 18% податок на дохід, ну і також завжди буде хвостиком військовий збір. Тобто ми з цього можемо зробити висновок, що якщо ми платимо ФОПам, які мають адресу реєстрації на непідконтрольній території, ці платежі вони є небезпечні і можуть потягнути за собою до нарахування податку у розмірі 18% податок на дохід від суми виплати такому ФОПу. Крім того, підприємствам на загальній системі оподаткування, які списують свої витрати, щоб заплатити 18% податок на чистий прибуток, теж вони будуть завчасно звітувати про доходи, які виплачені на користь ФОПів, адже вони зацікавлені, щоб це бачила податкова завчасно і врахувала їхні витрати, і податок на прибуток був мінімізований. Бо якщо податкова побачить у звіті про прибуток, наприклад, 500 тисяч витрат, а у звітах 4ДФ такого підприємства буде витрат, наприклад, на 400 тисяч, тобто менша сума, однозначно податківці можуть почати більш детально перевіряти, чому відбулося саме так, яких витрат не вказало підприємство, і це потягне за собою можливість до нарахування податку на прибуток. Тому юридичні особи-загальники, а також ФОПи-загальники, які списують свої витрати з метою зменшення сплати податку, однозначно теж звітують про виплати іншим ФОПам у 4ДФ. Отже, що ж ми все ж таки маємо з цим звітом 4ДФ? Закон нас не зобов'язує подавати цей звіт за виплати іншим ФОПам. Ну, крім дрібних винятків, які ми обговорили. Якщо ви ФОП-спрощенець, оплачуєте ФОПу-спрощенцю, можете сміло оцей 4ДФ не подавати. Закон, крім того, і не передбачає штрафної санкції за неподачу звіту 4ДФ за виплату іншому ФОПу, адже штраф може бути тільки тоді, коли виникло уникнення чи заниження сплати податку. Штрафу немає, закон не зобов'язує, але ви все рівно це далі чомусь хочете робити і маєте усвідомлювати тоді наслідки цих дій. А наслідки полягають в тому, що, по-перше, коли ви подали звіт добровільно і зробили в ньому помилку, за це вже буде штраф. Крім того, якщо ви подали звіт, податкова завжди по звітах має право подавати запити та уточнення і задавати якісь питання по цій звітності. А це вже треба додатковий ресурс, щоб готувати відповіді на ці питання податкової на рівному місці. Більше того, подавши цей звіт, ви відзвітували про дохід свого контрагента, а хтось таким чином відзвітує про ваш дохід, а можливо ви хотіли його якимось чином оптимізувати. А це означає, що можливо не варто про один одного зайвий раз стукати в податкову. Тим не менше, не переключайтесь, впевнений, для вас буде корисне і наступне моє відео, яке бачите на екрані, обов'язково на нього переходьте, побачимось в наступному ролику.